новини на відкритому у студії Валерія Майна і про головне на цю годину – далі. Подарунок від Дніпра військовим. 12 вантажівок високої прохідності відправили на передову. Автівки придбали у Франції, грошима допомогли містяни та підприємці. Ці машини здатні перевозити більш ніж 2 тонни вантажу. Дуже потрібні проходимі машини, надзвичайно в цей момент. Будуть виконувати свою справу, підвозити все необхідне, БК, забезпечення. Тобто машини вкрай необхідні. Це дуже такий потужний подарунок Збройним силам. І буквально зараз ці автівки, вантажівки поїдуть на фронт. І ще хочу сказати, що у міськради законтрактовано придбання 36 автомобілів. За рік повномасштабної війни мерія Дніпра передала Збройним силам України понад 600 автівок. Це пікапи, вантажівки, реанімобілі та автобуси. Така підтримка триватиме й надалі, запевнив мер Дніпра. ДБР та Нацполіція викрили шахраїв, які заволоділи грошима аграріїв на десятки мільйонів гривень. Зловмисники видурювали у підприємців гроші під виглядом купівлі вирощених зернових та олійних культур. Створив злочинну організацію мешканець Дніпра, залучив до неї родичів та знайомих. Для пошуку потенційних клієнтів також залучали представників фіскальних та правоохоронних органів. Зловмисники знаходили підприємства, які продають і купують сільгосппродукцію, імітували переговори між ними і після оплати товару забирали гроші собі. Організатору та 6 членам злочинного угрупування повідомили про підозру за 4 статтями Кримінального кодексу. Санкції статей передбачають покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років. Вирішується питання про обрання їм запобіжного заходу. Наразі встановлено 4 епізоди заволодіння грошима суб'єктів господарювання із Львівської, Полтавської та Хмельницької областей на загальну суму понад 92 мільйони гривень. Також відомо, що за час діяльності злочинної організації її члени у своїх шахрайських схемах використали дані понад 220 суб'єктів господарської діяльності. Розслідування триває. Проводяться необхідні слідчі дії, спрямовані на встановлення інших учасників злочинної організації та притягнення їх до відповідальності. А в Дніпрі поліцейські вилучили наркотиків майже на 2 мільйона гривень. Уродженець Синельниківського району збував нарковмісні речовини та психотропи по всій країні через поштові сервіси, а гроші отримував на банківську карту. Клієнтам наркоділок пропонував з десяток заборонених препаратів. Щомісяця він робив до 100 відправлень, отримуючи понад 50 тисяч гривень прибутку. 34-річного чоловіка затримали поблизу поштового відділення, коли він хотів відправити чергову партію товару. Слідчі встановили, що фігурант працював на телеграм-канал з продажу заборонених речовин. Зловмисник отримував гуртові партії наркотиків, зберігав та фасував їх на дози в орендованій квартирі. Все вилучене направили на експертизу. Під час проведення слідчих дій поліцейські встановили, що затриманий перебуває у розшуку за збут та контрабанду наркотичних засобів. Слідчі вже повідомили йому про підозру. Амур – Нижньодніпровський районний суд міста Дніпропетровська обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави у розмірі 536 тисяч гривень. А в Кам'янському повідомили про підозру зловмисникам, які обдурили людей на понад 1 мільйон гривень. Шахрайську схему вигадали 3 місцевих жителів. Вони створили фейкові сторінки магазинів у соцмережах і пропонували купити мототехніку, мобілки, генератори. У переліку послуг також була оренда житла на гірськолижних курортах на заході України. За товари та своє посередництво брали передоплату, а потім просто припиняли спілкування з клієнтами. Фігуранти кримінальної справи ошукали більш як 100 громадян на суму, що перевищує 1 мільйон 200 тисяч гривень. Правоохоронці провели 13 обшуків за місцем проживання зловмисників і в їхніх автівках. Вилучили ноутбуки, мобільні телефони, банківські картки, сім-карти, чорнові записи. Підозрюваним загрожує до 8 років за ґратами. У Дніпрі
Дніпрі відзначили подякою підприємця-переселенця. Кілька тижнів тому Костянтин відкрив буфет-їдальню «Смачного». До нашого міста свій заклад він перемістив з Донеччини за програмою релокації бізнесу з наближених до бойових дій територій. Раніше «Смачного» приймали відвідувачів у центрі Краматорська. Нині радуватиме апетитними наїдками в центрі Дніпра. До слова, бізнесмен-переселенець вже працевлаштував у своєму закладі 15 людей. Переважна більшість – внутрішньопереміщені особи. 80% у мене переселенці. Я всіх зняв за свій счет квартири. Тобто із Бахмута, із Горловки, із Криму. Тобто у мене всі. Також є з Дніпра сотрудники. Хочу розвиватися. Тобто у мене є особливі плани на город Дніпр. Ще відкрити один об'єкт, теж зв'язаний з общепітом. У зв'язку з військовим станом багато підприємств евакувалися з різних регіонів. Місто їм допомагає з відкриттям їхнього бізнесу, з переміщенням їхнього бізнесу, з логістикою, з пошуком приміщень відповідних, з різними питаннями оподаткування. Це ситуація він-ту-він і для підприємців, і для міста, звичайно, тому що ми зацікавлені в тому, щоб платилися податки до міського бюджету. Більше тепла тим, хто забезпечує теплом нас. В котельнях Дніпра старі вікна замінюють на сучасні пластикові. Це дозволить зберегти ресурси, та й співробітникам буде комфортніше працювати. Теплопункти Дніпра одним із перших серед комунальних підприємств відчули переваги енергоощадних систем. Вже кілька років йде заміна застарілих агрегатів та конструкцій на потужні і економічні. З останніх прикладів – заміна двох насосів в одній з котелень. Нові помпи не лише споживають менше електрики, тепер, аби забезпечити потреби підопічного району, достатньо одного насосу. Бункер в підвалі школи. Пункт незламності на базі одного з навчальних закладів Дніпра може одночасно прихистити 350 людей. Крім обов'язкових генератора, запасів води та інтернету, тут також облаштували місця для батьків з малюками, дитячі куточки. Навіть парти поставили та дошку повісили, щоб учні могли навчатися. Є й окрема кімната для містян з тваринками, для чотирилапих – корм і лоточки. В наявності два санвузли, примусова вентиляція та аварійне освітлення. Дуже комфортно, дуже уютно, так навіть дуже по-домашньому, я сказав. Є з дітям і розукрашки, і куточок бібліотеки почитати, і іграшок досталь тут. І подобається мені, що тут є парти, діти будуть чувствувати себе як більш комфортніше, ніж сидіти просто на лавці. І працює цей пункт незламності 24/7. Є черговий, який приймає людей. Люди тут присутні під час повітряної тривоги. Такий, да, міцний бункер, який русні нас не подолати. Понад 70 спортивних та дитячих майданчиків планують відремонтувати у Дніпрі цьогоріч. Якщо бажаєте потрапити до списку, потрібно заявити про себе в мерію. Для цього можна заповнити спеціальну форму на сторінці Департаменту гуманітарної політики в соцмережах. Там маєте вказати свої координати та місце розташування майданчику. Спеціальна комісія вийде на місце, огляне територію і зробить висновки, чи дійсно гойдалки та тренажери вимагають ремонту. Одна з останніх заявок була від мешканців будинку по вулиці Орлова. Люди скаржилися, що колись яскравий та добротний спортивно-дитячий майданчик зламано та потрощено. Дійсно, ми бачимо про те, що відсутня качель, яку ми замінимо, і підпалений хтось полив в дитячий майданчик. Тому ми обов'язково в цьому році поставимо цей дитячий майданчик в чергу ремонтів, і він буде відремонтований. На цьому я з вами прощаюся. Після випуску новин дізнавайтесь, якою сьогодні буде погода. Тримаємо стрій, ми мужня країна, Україна. We'll be right back.